Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Генія Голубова. І до події. Сьогодні у Заводському районному суді вже вкотре намагались обрати запобіжний захід Миколі Копійці. Підозрюваний, який вже п'ятий день перебуває вдома, на засідання з'явився. Нагадаємо, що засідання переносили через неявку одного з адвокатів Миколи Копійки. Цього разу до суду з'явились усі. І прокуратура одразу ж заявила клопотання про надання процесу статусу закритого. Перечасне і неконтрольоване розголошення даних досудового розслідування, в тому числі відомостей про осіб, які беруть у ньому участь, може вплинути на хід досудового розслідування, завдати шкоди повноті об'єктивності встановлення обставин кримінального правопорушення. Проти цього виступили захисники підозрюваного. Адвокат Володимир Тимошин назвав причини такої незгоди з прокурорами. Щодо розголошення, свою роль генеральний прокурор та губернатор Миколаївської області вже виконали. Вони вже визначилися в засобах масової інформації, назвали, що затримані з полічним, назвали, хто є керівником, хто не керівником. Я вважаю, що зазначене провадження повинно слухатися в відкритому режимі. Однак суддя Зінаїда Сухаревич задовольнила клопотання прокуратури, і засідання відбувалось за зачиненими дверима. Про що йшла там мова, стало відомо під час перерви. Володимир Тимошин розповів про неточності в клопотанні щодо обрання запобіжного заходу. Вони стосувались розміру застави. По всім підозрюваним прокуратура просила 4,5 тисячі мінімальних заробітних плат залог, що складає почти 17 мільйонів. З 1 января 2017 року в Уголовно-процесуальному кодексі розрахується залог суми мінімального прожиточного мінімуму, що складає 1700 гривень. Клопотання везде написано від мінімальної заробітної плати. Тому сьогодні прокуратура в ході засідання уточнялася і говорила, це технічна ошибка на клопотання сторони захисту. Розбіжність у сумах застави, якщо її перерахувати, становить майже 10 мільйонів гривень. Засідання відновилось, але тривало менш ніж півгодини. Саме через ці неточності у клопотанні суддя знову оголосила перерву до 9 години ранку 25 січня. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні ж саме на цю годину призначений розгляд справи щодо обрання запобіжного заходу Ігорю Копійці. Зараз у суді перебуває наша знімальна група, тож чи вирішиться сьогодні доля Копійки-старшого, дізнаєтесь вже у наступних випусках ТНМ. І до інших подій. У Миколаївському центрі підготовки сержантського складу Військово-морських сил Збройних сил України розпочався четвертий цикл навчання. На курси зарахували понад три десятки абітурієнтів. Детальніше про це розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». У Військово-морських силах України розпочався черговий курс підготовки лідерства базового рівня. Наразі проводяться вступне тестування та співбесіди з метою визначення рівня знань та напрямку подальшої діяльності сержантів та старшин. Цього разу на навчання прибуло більше 30 осіб, в основному із сил спеціальних операцій. Протягом місяця курсанти вивчатимуть функціональні обов'язки та стилі керівництва підлеглим особовим складом. Перший блок – це саме поняття сержант, обов'язки сержанта, командира відділення, функції сержанта в військовому колективі та порядок роботи з людьми сержанта. Це перший блок. Другий блок – це більш іде психологічний блок, тобто типи, стилі керівництва людьми. Задача третього блоку – навчитися працювати з командою. Це чи не найважчий напрямок, адже кожен військовослужбовець – індивідуальність. Кожен має чималий досвід. Командир зобов'язаний не лише створити цілісний колектив, а й навчити всіх працювати злагоджено. Щотижня проводиться так званий зріз знань, за яким і визначають лідерів курсів. На наш курс мало просто попасти, його треба ще закінчити, і закінчити з різним дипломом. Він може бути закінчений як і з дипломом відмінний, як і просто з відміткою. Курс прослухав, і з такою справкою він не може ставати на посади командира відділення, тому що в нього низький рівень знань, низькі показники як лідерських якостей, він не проходить на наступний етап підготовки. Береться до уваги і специфіка проходження служби на кораблях. Всі хлопці мають бойовий досвід, ми всі хлопці перебували на посадах, різних посадах сержантських в батальйонах, в своїх частинах. Якби в них є досвід керування успішними людьми, і так вони зараз викладають це, як це робити іншим сержантам. Оснащення центру на високому рівні. У класах є екрани, лайт-проектори, комп'ютери. Велику увагу приділяють і практичним заняттям. У достатній кількості як екіпіровка, так і озброєння.
За підсумками трьох випусків було підготовлено близько 150 командирів відділення. Проте частина із тих, хто спробував свої сили, отримали лише довідку слухача курсів. Тож висновок є однозначним. Сучасна система лідерства направлена не на кількість, а на якість. Вперше за тривалий час у районі проведення антитерористичної операції доба пройшла без порушення режиму припинення вогню. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. 23 січня жодного обстрілу у бік позицій Збройних сил України зафіксовано не було. Підрозділи української армії суворо дотримуються мінських домовленостей та забезпечують виконання усіх заходів щодо підтримання сталого припинення вогню. Повне припинення вогню надає українцям більше можливостей для відновлення зруйнованої інфраструктури, налагодження транспортного сполучення та активного проведення робіт з розмінування місцевості. На Миколаївщині за добу рятувальники звільнили зі снігових заметів два автомобіля, в яких перебувало четверо людей. На околиці селища міського типу Врадіївка водій автомобіля «Ланос», який рухався по трасі М-13 Кропивницький-Платонове через сніговий накат та ожеледь, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і загруз у сніговому заметі. Черговим караулом 13 державної пожежно-рятувальної частини транспортний засіб було відбуксовано на проїжджу частину дороги. Інший випадок трапився між селами Привільне та Новогорожене в Баштанському районі. Працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій витягли на проїжджу частину вантажівку ГАЗ. Допомога надавалась 7-ю державною пожежно-рятувальною частиною у Баштанському районі транспортному засобу, який був загружений лісом, для відбуксування його на проїжджу частину дороги. В обох випадках водії та пасажири не постраждали. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стало на одну художню галерею більше. У мікрорайоні Нами відкрився сучасний арт-центр. Його перший виставковий сезон розпочався експозицією заслуженого художника України Миколи Прокопенка. Останній раз роботи одеського митця виставлялись у Миколаєві 14 років тому. За цей час Микола Прокопенко повністю змінив експозицію та представив містянам зовсім нову серію полотен. Ми відкриваємо цю галерею унікальним художником, унікальним во всіх смислах. Це геніальний графік, потрясаючий колорист, мастер світотіні, і у нього потрясающая и гениальная композиция. И я думаю, что такой яркой выставкой как раз и нужно открывать галерею. На полотнах переважно реальні жіночі образи, зображені у повсякденному житті. Художник використовує міфологічну символіку та пише у теплих кольорах. Он очень много реставрировал икон. И вот то, что вы видите, вот эти рельефы на работах, это работа с Левкасом. Потому что вот иконы, это как раз, писались на Левкасе обязательно. И Николай Николаевич освоил эту технику. Саме використання Левкаса, спеціального ґрунту для картини, надає полотнам ілюзію внутрішнього світла. На яскравість робіт звернула увагу і одна із гостей виставки – Олена. Жінка каже, раніше мистецтвом не цікавилась, але ці картини її вразили. Я не художник, не творческая личность, я не понимаю, что в ней такого необычного. Но то, что это безумно красивая и безумно позитивная картина, ну вот это вот мое впечатление. Буквально при первом же взгляде, как только я зашла и увидела эти картины, мне просто безумно понравилось, потому что это какой-то сразу повеяло каким-то позитивом, легкостью, и вот это вот бурные эти краски такие, ну сразу приводят к такому хорошему настроению. Інший гість заходу Павло до виставки підготувався. Заздалегідь познайомився із творчістю митця та художнім напрямом. Я настроїв себе, тому що, ну, я думаю, що це правильно. Треба, прежде чем смотреть какие-то картины, надо хотя бы с ними ознакомиться с творчеством этого человека, для того, чтобы идти уже как бы готовым к этому. Замечательная работа. Вот. Видно, что человек состоявшийся, вот, знает, о чем он пишет, вот, с глубоким смыслом. Вот. И я получаю просто огромное удовольствие от этих картин.
Сам Микола Прокопенко приїхати на відкриття виставки не зміг. Похилий вік та засніжений шлях від Одеси до Миколаєва зупинили митця. Для містян художник передав подарунковий каталог своїх робіт, який розіграли серед гостей заходу. Живопись є такою остановкою в суеті, коли чоловік може настроїтися на волну художника, настроїтися на цвіт, на настроєння і побути наедині з собою. Художник геніальний тоді, коли він вдохновляє. Ви подивилися картину, і вам захотілося піти писати теж. Може, ви навіть не візьмете кисть в руки, але тим не менше, куди-то цю енергію в мирне русло, в созидательне русло ви її направите. Виставка робіт заслуженого художника України триватиме до 23 лютого у арт-галереї на вулиці Лазурна. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. До зустрічі.